подальшому було затримано у порядку статті 208, обрано запобіжний захід, який на даний час є домашній арешт, відсторонено від займаної посади і у поточному місяці, а саме в листопаді, передано до суду обвинувальний акт за підозрою вчинення злочину за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме отримання непримінної вигоди з метою вимагання. Згідно з санкцією статті, передбачено позбавлення волі від 5 до 10 років, з позбавлення права займатися певною діяльністю та певних посад, з конфіскацією майна.